Все працює? Так. Важка в керуванні ця штука. Доволі легко. Вони знаходять вибухівку у житлових будівлях та автомобілях, розчищають від небезпечного мотлоху поля й ліси, ліквідують небезпечні для життя пастки, що, відступаючи, російські загарбники залишили на Харківщині, Херсонщині, Київщині. Роботи дуже багато. Ми тільки приїхали з ротації, працювали в Харківській області, в Ізюмі, в Лімані. І таке враження, що московити задали з ціллю знищити, а якщо не знищити, то засрати все мінами всю нашу землю, всю нашу територію. Робота саперів – це завжди небезпека. І тут головне завдання – убезпечити фахівців, які весь час ризикують життям. Є загиблі серед наших працівників, і я не можу озвучувати цифри, але це дуже болюча втрата, навіть поранений, легко поранена людина, тому що у нас до початку війни було 300 чоловік на всю Україну вибухотехніків. Тому ми кожного знаємо в лице, ну, ми як сім'я одна. Розумієте, і втрата, навіть поранення одного, це дуже болючі шрами у кожного на серці. Ідеальний варіант – доручити роботу саперів роботам. Хочу розвінчати міф той, що сапери там ріжуть якісь проводочки. Ні, такого, це такого в кіно. На зараз нагальна потреба – це працювати дистанційно для того, щоб спеціаліст не загинув. За допомогою ось такого металевого монстра вибухотехніки можуть оглядати будівлі, розбирати конструкції, діставати з глибин небезпечні предмети. І робити все це дистанційно, спостерігаючи за діяльністю машини на екрані монітора. Є три варіанти керування. Просто пультом візуальний контроль, пультом через монітор і антени у транспорту, досить такому мобільному варіанті, і у більш стаціонарному варіанті вже те саме, але трошки більше. Моделюємо ситуацію. Біля мене мінометна міна, за мною учбово-тренувальний снаряд. Це все знаходиться біля дороги. Звідси цю вибухівку потрібно перевести в безпечне для людей місце. Транспортування мін і снарядів – не єдина функція цієї моделі робота. До металевого сапера можна прикріпити ось такі борони, і тоді він перетвориться на такий собі комбайн, що здатен розчищати від мін поля чи присадибні ділянки. Дуже добре, навіть каміння якесь він дробить. Замала дійсно швидкість, і сам комбайн не дуже великий, але маємо те, що маємо, хоч щось, скажімо так. Дякувати партнерам. Дякувати партнерам, так, звісно. Цьому роботу не страшні вибухи проти піхотних мін. Втім, європейські виробники створюють і потужніші агрегати, як отось цей. Дуже багато нам допомагають партнери. З тими ж курсами, з тими тренінгами хлопці їздили у Францію, в центр Ванжі. Там дуже потужний центр. Сполучені Штати їздили, там спеціальну школу зробили для вибухотехніків. А це такий собі музей небезпечних подарунків, які залишили росіяни на українській землі. Уламки ураганів, градів, фугасів, касетних снарядів. Усе це було зібрано у Києві та області. Аби зібрати все, що насіяли в Україні рашисти, потрібні роки, кажуть фахівці. І не один, а сотні роботів. Це перший такий агрегат від цієї компанії, німецька компанія GSM. Вони обіцяють на наступний рік поставити нам там ще декілька варіантів і більший варіант, 200-й. І я так розумію, що в проєктах це все-таки постачати, оскільки маємо життєву необхідність в них. Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».